Що все написано в підручниках, ніяк не можна застосувати в повній мірі до того, щоб виховувати сучасних дітей. Тому треба шукати нові підходи, нові методи впливу на дітей. Основною моєю мотивацією йти до війська, то щоб мені потім соромно не було перед дітьми, що я ніде не був, нічого не робив, ніяк не захищав свою державу. Деякі діти хвилювалися за мене, деякі діти писали мені, питали, як ви? Я їм записував кружечка, кажу, все нормально, не хвилюйтесь, все буде добре. Полегенько крутиш зірку, зрозумів? Для мене важливо, аби завдяки моїй роботі діти усвідомили, що вони є українцями, що вони є людьми на своїй землі.